Ласий шматок. Мова йде про землю у Великому Житині. Там на 49 наділів претендувала майже сотня учасників АТО. Частина бійців цю землю отримала, однак ті, які залишились без обіцяної ділянки, кажуть, землю цим щасливчикам виділили нечесно і прозоро. До нас звернувся мій бувший військовослужбовець мого батальйону просто з наглядними документами. Стосовно того, що він ним написана заява в грудні місяці. Потім ми так випадково дізналися, що це ця земля роздана дуже швидко за новорічні свята. Заяви писались 2 числа, 3-го, 4-го, 5-го і автоматично штампувались накази. Ті атовці, які проживають у самому ж Великому Житині, а це 15 військових, не отримали обіцяної земельної ділянки. Жоден з учасників антитерористичної операції Великожитинської сільської ради за відсутністю інформації не написав заяви і не звернувся до Держгеокадастру. Тому земельні ділянки були розподілені без жителів Великожитинської сільської ради Держгеокадастру. Атовці кажуть, виділення великожитинської землі відбулося без погодження із сільською радою. Натомість там коментувати журналістам цю ситуацію відмовилися. Попри це, в Держгеокадастрі наголошують, вони мають право виділяти землю і без погодження із сільськими радами. Були звернення, зразу скажу, по даному масиву з інших областей ваших побратимів. Ну, тут зверталася увагу все-таки на місце проживання, що принаймні хоча б учасники повинні бути з Вінницької області. Випадки відмови учасникам АТО у наданні землі не поодинокі. Через це бійці зібралися разом під стінами Держгеокадастру Рівненської області пікетувати. Вони кажуть, не дозволять вводити себе в оману. Просто побачив, що це звичайна відписка. Звичайно, ну я розумію, що це відписка не аргументована, так розрахована на людину, яка не орієнтується, їй написати там посилання на якісь незрозумілі які, і все. Відповіді, які отримали на свої претензії атовці, їх не задовільнили. Військові пообіцяли, так просто це не залишать і таки доведуть, що Держгеокадастр шахраює при виділенні землі. Вікторія Бондар, Назар Забейда, новини Рівного.